Авраам, щиро вітаю вас, брати, із, як говорив Авраам, з усіма святами і з усіма святими. І в хорошому розумінні всіх нас, тому що ми є святі, обрані Богом для служіння. Бажаю рясних благословінь у 21-му році. І побажання таке хочу залишити в наших роздумах над Словом Божим і перед молитвою прочитати Филип'ян, 3 розділ, 13 вірш. Брати і сестри, я не вважаю, що вже досягнув мети, та є одна річ, якої я завжди дотримуюсь. Я не думаю про те, що лишилось у минулому, а роблю все можливе, щоби досягнути того, що попереду мене у майбутньому. Сучасний український переклад. Филип'ян, 3 розділ, 13 вірш. UMT переклад. Апостол Павло звертається до братів і сестер і говорить на своєму прикладі. І він характеризує і оцінює себе. Зовсім недавно ми більше роздумували, розважали, яким був 20-й рік. Ще свіжий в пам'яті, в підсумках, в роздумах. Десь так логічно і прийнято в серці, і це є по Слові Божому, ми думаємо, а якими ми будемо далі в служінні, в духовному зростанні, в покликанні, у відповідальності, яку Бог дає кожному із нас, якими ми будемо в наших сім'ях, на роботі, в церкві, якими ми будемо в наших серцях перед Богом. І апостол Павло на своєму досвіді служіння каже, я не вважаю, що я досягнув, але я не знаю в Біблії, крім Ісуса Христа, не знаю в Біблії іншої людини, подібної до апостола Павла, який був наскільки цілеспрямованим. І саме в цьому перекладі виділяється ця думка, що є одна річ, якою я завжди дотримуюсь, зосереджений на чомусь одному і конкретному. Коли ми закінчували десь підсумки року в нашому братстві, ми визначили 4 головних пріоритетних цілі. Перше – це місія. Місія, яка виражається назовнішньо за межами України, і також внутрішня місія, яка ділиться на заснування нових церков і благовістя. Перше – це місія. На чому церква має бути зосереджена? Ми як брати і сестри, ми як служителі, як кожний член церкви. Другим важливим пріоритетним напрямком, великим, об'ємним, це є підготовка нових кадрів. Хто буде в проповіді, хто буде в діаконії, хто буде в пасторстві, хто буде в міжцерковному служінні в різних напрямках, в об'єднаннях, в союзі. Сьогодні ми про це повинні думати, майбутні кадри, підготовлені люди, кого ми готуємо і ведемо в служіння. Третім важливим напрямком це є молодь. Молодь і взаємодія, підліткове, дитяче служіння, тому що молодь з'являється теж на певних підвалинах. Четвертим напрямком це є сім'я. Отаких 4 окреслених напрямки. Але п'ятим напрямком, як знаменники внизу пишемо, ви вже знаєте, що є, ми вже це неодноразово говорили. Це є причина, чому ми зібрались тут. Це є фінанси. Ми розуміємо, що цінність складає Слово Боже, Христос, братерство, церква, люди. Але будь-яка наша діяльність, яку нам Бог довірив, вона завжди, щоб ми не описали, щоб ми не прийняли від Бога, що ми маємо зробити, завжди внизу буде одна графа, яка називається бюджет. Це має щось коштувати. І для того, щоб всі оці 4 ключових речі – місія, молодь, сім'я – і вони були кадри, були задіяні, має бути фундамент фінансового служіння. Це означає, що на всіх рівнях служіння ми маємо ставитись відповідально, розвиватися в служінні. На чому я хочу заакцентувати нашу увагу? Перш за все, я хочу подякувати Аврааму, який, напевно, після апостола Павла для мене найбільш цілеспрямована людина, кого я на даний момент з ким фізично знайомий, і дякую за взаємодію, співпрацю. Від імені нашого братства ми дякуємо. Дякуємо вам, що не дивлячись на ці обставини, які є в житті і в служінні, ви є тут і рухаєте цю справу. Дякую Павлу Івановичу, який задає теж тон в Вінницькій області. Я думаю, це досвід, який він поділиться, приклад свідчення. Можете запросити його в свою область.
Хай поділиться досвідом служіння, тільки мені теж скажете, і щоб ми старшим пресвітером поспілкувалися і разом зробили подібний рух, який є в них, ви почуєте свідчення. Але основне, що я зараз хочу виділити, ми на початку 21-го року, ми не знаємо, який він буде, напевно, важче, ніж 20-й, але побажання, яка у вас є одна річ, на якій ви зосередилися, сфокусувалися. В Союзі, в напрямках, комітетах ми просили, щоб в усьому напрямку служіння виберіть щось одне із свого напрямку і впродовж року на ньому зосередьтеся. Хтось на наставництві, хтось на особистому свідченні, хтось конкретний, якщо це комітет ОНС на заснування однієї-двох церков ті чи іншій області. Але одненьке, хай це буде небагато, немасштабно, але щось одне конкретне ми вибрали, прийняли це як від Бога, виявили, не самі видумали, і в нього зосередились, вкладаємось. Яка є одна річ, взагалі глобальна на все ваше життя, яку ви ніколи не перестанете робити? Ні за яких умов. Що це є таке? Яка є головна місія мого життя? І з неї беремо якесь конкретне завдання впродовж року, щомісяця і щотижня. Я про це думаю і маленькими кроками втілюю в життя. Хочу побажати, що ваш досвід фінансового служіння, грамотності, тому що це дуже-дуже надзвичайно важливо, щоб вибрали принаймні кількох людей або організували одну або дві групи по проходженню фінансової свободи. І вкладалися в ці речі. Тому що саме оцей показник фінансової свободи, відношення до фінансів, управління, заощадження, заробіток, пожертвування, воно це індикатор і барометр духовності кожної людини. І торкаючись цього питання, ми маємо дотик до різних проблем, які є в житті людини. І важливо, щоб ми, проходячи як криголам попереду, оцих всіх процесів могли стати благословенням для тих людей в тому середовищі, між якими ми є. І це те, що Бог нам довірив. Нехай це буде поклик і прагнення, і мета нашого життя. Забувати якісь, пропускати проблеми, негативи в минулому, переступати їх, відпускати їх, зосередитись на цих ключових речах і прагнути в майбутньому, що Бог хоче зробити через мене. Я маю почути цю відповідь, я маю її виявити і втілити в життя. Хай Бог нас цьому благословить. Амінь? Амінь. Давайте про це помолимося. Хто бажає, помоліться, і я помолюсь. Батько Небесний, дякую тобі за цей чудовий ранок, що ти дав нам можливість чути слова твої, якими ти наставляєш нас, Господь, щоб ми, живя тут на цій землі, Ісус, успіли ще багатьом людям сказати про тебе. Євангеліє, яке сильне змінить любе життя. Ісус, дякую тобі за ці навчання, Боже, за те, що ти вступаєш у моє серце, що ти будеш мене, прокидаєш мене, Господі, на служіння, братів моїх, яким ми завжди спілкуємося, молимося за це, щоб іще по всіх селах нашої України були церква, люди навчалися, достигали прекрасного, вічного Ісус бути з тобою. Благослови братство наше. Оце зібрання наше, учобу цю Авраама, всю команду благослови. Ісус, і нас усіх, хто тут знаходиться, благослови і умудри нас, Ісус, прожити це життя для слави Твоєї. Тобі нехай буде слава навіки. Алілуя, Ісусу Христу. Амінь. Наш Господь, ми схиляємось перед Тобою, славимо Тебе і поклоняємось Тобі, нашому всемогутньому Богу. І ми дякуємо Тобі, що Ти залишив славу небес, Ти прийшов у цей світ. Ти явив нам себе, Ти явив свою велич, славу, Ти відкрив нам своє серце, Твоє найбільше бажання, щоб всі люди пізнали Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти тих людей, яких народив до нового життя через духовне переродження і внутрішню переміну, Ти, Господи, побуджуєш рухати і досягати тієї цілі, яку Ти визначив для кожного із нас. Ми дякуємо Тобі за те, що словом Євангелія Ти досягнув наших сердець. Ми дякуємо Тобі за ці біблійні приклади, за апостола Павла, який говорить про те, що я ще не досягнув, але я прагну до мети. Його метою було заснування церков, досягнення благовістям тих людей, де ще в місцевостях не звучало Євангелія. Сьогодні, Господь, так багато навколо нас є людей, які ми свідчили про Тебе,
Благослови, щоб ми могли мати з ними взаємодію, спілкування і передати Твоє Євангеліє. Євангеліє, яке торкається різних сфер життя, і сімейного життя, і духовного зростання, і матеріальних речей, показати, що Євангеліє Твоє, Слово Твоє, воно живе, діюче, воно багатогранне. Благослови, щоб цей важкий час, і хвороби, пандемії, втрати роботи, і фінансових складнощів, але щоб фінансове служіння показувало Твою милість, Твоє піклування, Твоє забезпечення, і через наше мудре управління, і приклад, і свідчення цього служіння, багато людей навернулись до Тебе. Дай нам мудрості зростання в цих речах і зосередитись на чомусь одному важливому. Відкрий нам, що Ти хочеш, щоб ми зробили. Благослови це заняття, благослови 21-й рік, усі плани і наміри ми довіряємо Тобі, щоб багато людей навернулись до Тебе. Дякуємо Тобі за служіння Авраама, за всі напрямки служіння, які він звершує. Благослови також і наше братство, і щоб ми взаємодії в одній цілісності славили Тебе і були зосереджені на тому, що Ти хочеш від нас. Дякуємо Тебе за це. Славимо і поклоняємось Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь. Павло Іванович, ділиться слово. Брати і сестри, колись давно Павло Іванович був молодим чоловіком. У нього був свій бізнес. Свої вантажівки, дві чи три було. Розпродав їх для того, щоб було більше часу служити Ісусу Христу. Дещо пізніше вся його сім'я, всі його брати, батько сказали: «Нам треба краще життя. Їдемо в Америку». Павло Іванович сказав: «Я залишаюся в Україні служити Ісусу Христу». Інколи нелегко буває. Батько відійшов у вічність. Американський уряд сказав: «Павло Іванович, а ти залишаєшся в Україні. Тобі не дозволено відвідати поховання». 83 церкви займаються фінансовою свободою. І дехто з пасторів сильно противиться цьому. Будь ласка, зверніть увагу. Якщо ви хочете заснувати групу у новій церкві, ми хотіли б допомогти вам, ну принаймні 200 гривень дати. Може, інші витрати будуть. Поговоріть про це з Марією, з Вірою. Але ми хотіли б поширювати служіння. Ми хотіли б трішечки допомогти вам, щоб розпочати групи в інших церквах. Є витрати, тому ми хотіли б допомогти фінансово. Будь ласка, зверніть увагу на слова Павла Івановича. Христос народився. О, точно, дякую. Я знаю, що ви празнували і 25-го, і 7-го. Хто 7-го празнував? О, всі празнували, всі православні. А сьогодні що в нас? Новий год. З Новим годом, браті. 12 часов, ви сьогодні празнували. Правда, Анатолій, їхав, празнував десь там. Та ти не празнував взагалі, ігнорував. Тобто у нас Новий год. Це ми повинні радуватися, що сьогодні перший день Нового года. Ми ж по-старому з вами празднуємо сьогодні. Звісно, печальний той год, який пройшов. Много наших братів нету. Когда мне сообщили, что Жени нашего нету, вы его видели здесь, для меня было очень печально, потому что мы всегда его знали, и он всегда с нами был. Ну что ж, пошел в небеса. Вот. Какой-то степени страх есть сейчас. Я не знаю, как у вас, немножко страх есть в церквях, и в людях, и в сердцах наших бывает такое. Но верьте, братья мои и сестры, придет время, когда мы уйдем с этой земли и станем пред лицом Бога, это будет прекрасно, и там будем радоваться вечно. Когда наши люди уходят, ну, я знаю, мои братья, сестры уходят, таких, которых я знал, в этом году очень много ушло, и по России много ушло моих друзей. Я знаю, что небо все ближе к нам, все ближе к нам, и там мы будем финансовую свободу проходить на небесах. Но там нету денег, поэтому нам будет легче. Пока мы живем на земле, я хочу несколько просто поделиться, что у нас получается за
три года, вот мы как уже начали это все дело движение, вот немножко по нашей области. Конечно, не все, оно быстро идет. Мы думаем, как-то быстро, люди схватят за это все. Не все люди хотят это делать. И есть негативные моменты, вот, есть позитивные, но больше позитивные. Негативные тем, что бывает так, что предлагаешь, вот давайте мы у вас что-то начнем в этом вопросе, финансовой свободе, и люди говорят, слушай, давай мы сначала с долгами рассчитаемся, вот, со всякими кредитами, чтобы у нас было спокойно. Это говорят служители на высшем уровне. А потом мы начнем что-то в этом направлении работать. Но хочу сказать, что время идет. Мы с вами живем такое время, когда где хочешь и как хочешь, все связано с материальным служением. Если раньше мы с вами, простите, тут мужчины сидят, пошел на базар, сейчас купить какой-то болтик, гаечку, нужно заплатить деньги. Раньше пришел, прости, к соседу, в любой склад, дай мне, ну на, помните, да, жменю набрал, кто постарше, бери, сколько тебе надо. То есть было такое время, мы живем другое время. На каждом столбе написано, хоть бери 5, хоть 10, хоть 20 тысяч, и все ты себе будешь иметь, все нормально. Но никто не пишет конечный результат, вот в чем вопрос. Мы с вами перешли в такое время, живем. Как нужно научить людей сегодня, особенно в церквях, в семьях у нас, вот. В первую очередь, конечно, мы говорим с высшего нашего руководства для того, чтобы все было правильно в вопросе материальной нашей с вами жизни. Вы можете проверить у себя элементарные вопросы. Просто спросить у своей церкви, в своей группе, в молодежи, что они знают, что говорит Библия о материальном служении. Я всегда, когда что-нибудь начинаю, мы с группой где-то какую-то беседу, мы всегда это спрашиваем. Вот, что вы знаете о материальном служении, что говорит Библия, о материальной нашей стороне жизни? И вы можете тогда определить, что люди думают о Библии. Может быть, что-то Библия упустила у нас, а получается, что иногда люди думают, ну, Библия где-то что-то забыла. Она ничего не забыла, но люди просто в это не вникали. Это вопросы элементарные, но они настолько важны, жизненные позиции. Я провожу беседы иногда, три брака у меня было последний раз, с людьми, которые будут выходить замуж и жениться. Что они знают об этой стороне? Ведь они решили выйти замуж и пожениться. Это важный вопрос. Шаг жизни на всю жизнь, заметьте. Что они знают в этом вопросе? И, конечно, бывают нулевые ответы. И мы с вами должны понимать, что это очень важный вопрос. На сегодняшний день это вызов для нас, чтобы мы это начали с вами делать. Что мы делаем сейчас в области? Что я делаю? Мы делаем в своей церкви, там, где я несу служение. Это я просто говорю братьям. Почему? Потому что больше со стороны работаю с братьями. Вот, ну, а сестры, оно тоже уже идет у них с самих работам. Я не знаю как, но домашнее задание работать в основном в семьях со своими женами. Мы в церкви, допустим, сейчас делаем полностью работу с братьями, которые ведут первые, как бы впереди стоят это диакона, это десятники, я не знаю, ли у вас в церкви есть, вот. В некоторых церквях есть даже пятерочники, вот. То есть по 5 человек разбито, по 10, и эти люди отвечают за этих людей, потому что, вы знаете, болезнь есть, никуда она не денешься. Кто-то приходит в собрание, кто-то не приходит, то есть ответственные люди за каждого человека. Это отдельный разговор, как они с ними работают. Вот с этими людьми мы работаем в церкви. На данный момент и уже имеем много встреч с ними. Как это все происходит? У нас в пределах где-то 42 человека есть. Это одни мужчины, вот, которые приходят на эти занятия. Мы немножко по-другому повели уроки, так как у нас ведется. Вы можете тоже взять другой метод немножко. Это же не так важно, чтобы это как принцип дается нам с вами. Мы, три пастора, проходим отдельно занятия по финансовой свободе, вот сами. Мы собираемся, у нас идет урок, два урока мы опережаем всегда, вот, которые проходят у нас в группе, это такой группе, и три пастора, и разбиваем по три параграфа. Вы знаете, там где-то 10 параграфов, ну, 11, 9 есть, мы по три поразбиваем, каждый из нас отвечает за эти три параграфа, когда мы готовимся к занятиям в этой группе. Братья, хочу сказать, что просто главное объединить людей. Люди хотят. Мы другой раз думаем, что люди не хотят. Хотят.
Вот. Но мы перед тем, когда это все готовим, это вам просто на урок, мы готовим для них все. 3 часа у нас проходит занятие. Как одно мгновение. Один брат говорит, это как одно мгновение. В 9 часов мы их просто выгоняем. Мы просим, чтобы они ушли. Вот, домой, потому что, вы знаете, если мы оставим больше, то потом не придут на следующий раз. Вот. И мы что делаем? Мы готовим для них все. Картошку, простите, капусту, селедку. Где-то минут 20 у нас уходит на... Ну, они же приходят после работы. Вот. И, конечно, праздник капитальный получается. Они с радостью идут, потому что они... Мужчин же, вы знаете, главное накормить. Это принцип. Вот. Вы должны это взять на вооружение. Вот, накормили, они сидят спокойненько, и все нормально. И мы с ними работаем. Каждый пастор имеет 3 параграфа. И вот он работает по этим параграфам, которые есть. Ну, вы знаете, покажу, по 3 отдела. И занятия проходят, ну, будем говорить, на ура. Люди все работают, задают вопросы. У нас есть 2 часа, 20 минут, мы где-то так оставляем на урок. Вот, и, конечно, маловато, маловато. Мы растягиваем, бывает, не на раз, на 2 раза бывает. Бывает, даже 1 урок взяли на 3, потому что, ну, столько было вопросов, что мы не успевали обойти. Это ж не обязательно, чтобы мы пришли за раз. Другой раз думают, ну, вот мы в группе, бывает так, за раз мы проходим, но, как правило, все равно 2 раза больше растягиваем урок. После того, когда мы это все имеем, мы даже здесь поем, как вот мы сделаем здесь, несколько у нас есть песен, вот, и обязательно мы говорим свидетельство, что получается из того, что есть. Почему? Ну, Авраам вас учит и нас научил задавать домашние задания. Вы знаете, какие. Ну, мы задаем домашние задания, чтобы в первую очередь. Когда он приходит домой, любой из нас, он должен поделиться тем материалом, который есть со своей женой в течение, ну, пару недель, которых мы не имеем встреч. Они беседуют, разговаривают, ну и результат, что получилось. И, как правило, такие результаты, другой раз говорят, ну, люди начинают меняться. Братья и сестры, это настолько важно для нас, что люди в какой-то степени пересматривают свои отношения вот, к своим финансовым вопросам, те, которые есть. И приходят уже с домашним заданием. Мы, конечно же, мы обязательно раздаем на следующий урок, раздаем им следующий урок, вот, что будет у нас дальше, чтобы они немножко материал обработали дома. Все материалы, которые есть, ну, к моему удивлению, я не очень сразу так ожидал, вот, оно работает, ну, я не знаю, прекрасно, только, может быть, потому, что есть свидетельство. Никогда не стесняйтесь, чтобы люди рассказали, что у них получилось. Вот, если, конечно, они выполняют домашнее задание, ну, и получилось, но если не выполняют, то не получилось. И заряжаются люди друг возле друга, получается, тем, что они рассказывают, вот, как в их семье, в обществе, с детьми, с внуками некоторые рассказывают. Ну, это целые эпизоды, когда люди делятся вот такими, ну, это переживаниями своими, которые, может быть, у них не было, а сейчас у них получилось, потому что есть тот материал, который их толкает к этому. Что хочу сказать и по тем людям, которые... Кроме нас, начали тоже это, можно сказать, такое направление взяли. Ну, Леонид Владимирович у нас, брат тоже в Калиновке и в других районах начали работать, брат Виктор. Почему? Те люди, которые мы привозили сюда, мы старались в течение вот того времени привозить, вот, может быть, 1-2 человека, может быть, они были раз, может быть, 2. Андрюша, по-моему, 1 был только. Вот. Но те люди, которые сюда приезжали, почему и Авраам просит, и все мы просим, чтобы привозили людей, может быть, 1-2, чтобы люди, ну как, закушали. Знаешь, Володя, когда мы ловим рыбку, надо наживочку. Если наживочку дали, как правило, ну, рыбка поймать. То есть, когда люди услышали, они просто увидели, они прочувствовали, они не могут у себя не начать. Они все равно где-то кто-то им раз-раз, ну, я ж был, я ж... Все равно ж начнут. Материалы что есть. Поэтому у нас вот в многих районах уже, ну, сами братья в своих церквях, вот, и в своих районах начали тоже вот эти занятия. Очень хорошие свидетельства есть, ну, у меня только 1 группа с семейными парами, вот, от семейных пар. Конечно, наша
направления сейчас, вы знаете, немножко трудно их собирать, вот, но все ж таки, они звонят, они спрашивают. Что касается сестер, я очень рад, что у меня есть жена, которую Бог мне подарил, они спрашивают у нее. Я говорю, ну ты уже как бы с ними отвечай на те вопросы, которые у них есть, как у сестер, потому что я другой раз не всегда компетентен с сестрами говорить, вот, а она может. Поэтому мы с вами тоже в семейных парах, вот я тоже хочу обратить внимание, тоже должны думать, как мы бы, ну, у вас в церквях есть. Вы знаете, что церковь все равно основывается на этих людях. Семейная семья – это и есть основа церкви. Поэтому мы тоже объединяем их, имеем, ну, не только я. У нас много групп есть именно в семейных парах, когда проходит вот финансовую свободу. Я еще раз повторяю, что мы не проходим за раз, вы можете задать вопрос, мы проходим, может быть, за два раза. Почему? Потому что есть дискуссия, и есть, ну, те вопросы, которые не всегда так быстро мы можем, ну, как бы дать им, чтобы они это все приняли и восприняли, и начали воплощать свою жизнь. Вот. Поэтому вот такое у нас есть сейчас, ну, это радостное, хотя время, может быть, не такое простое собирать людей, но радостный момент то, что люди собираются, и именно собираются возле того, что сегодня самое больше тревожит вот людей. Хочу в заключение сказать, мы знаем с вами, что переживает сегодня народ. Сегодня нет работ, ну, в какой-то степени. Сегодня есть финансовый упадок, и в церквях, то служителя, знаете, что не тот доход, что был, ну, немножко раньше. Почему? У людей нету прихода. Но при всем том, Бог нас благословляет. Если мы правильно подходим к этому вопросу, Бог будет благословлять и дальше. Поэтому вот это, что мы с вами сегодня имеем, это подарок от Господа. Я так понимаю, вот, для нас в церквях, в наших объединениях. Главное, чтобы люди взяли. А наша с вами цель, возможно, вы сидите и думаете, ну да, Павел Иванович там занимает положение, ему проще, что я такой маленький, незаметный могу сделать? Можете сделать. Вы в своей семье сделаете. Немножко рекламы дайте где-то, как что было у вас, если вы правильно сделали те или иные вопросы, и пойдет. Все равно пойдет. Можете подойти к пастору спокойно, рассказать, вот это у нас работает, вот это вот для нас хорошо, может быть, мы где-то можем использовать, все равно пойдет. Потом, этот же материал еще, хочу сказать, такую мысль, не только для верующих. Он работает хорошо для неверующих. Две пары у меня всего сейчас неверующих есть. Вот. Но я скажу, что они другой раз занимаются лучше, чем, простите, мы с вами. Это правда. Я когда-то вам говорил, вот есть брат Володя у меня такой в группе, вот, они своей женой сейчас жертвуют церковь, они не члены церкви, они жертвуют церковь, вот, и они спросили, когда мы прошли материалы, это шестой урок, вы помните, это о десятине, говорят, а куда бы мы давали для того, чтобы иметь благословение? Ну, это их не право, мы там объяснили им, но они дают церковь туда, куда, ну, их не друзья ходят. Ну, мы с вами не знаем, что Бог может сделать с неверующими людьми. Дай Бог, чтобы они пришли и стали как верующие члены церкви. Но все же мы должны думать о том и знать, что это не только для верующих, и для неверующих тоже. Помните, что они Духом Святым тоже расположены к тем моментам, которые есть в них такие самые проблемы, как у нас с вами. Ну вот, я вкратце поделился с вами своим свидетельством, то, что мы имеем сегодня в нашей области. Конечно, если мы будем с вами делать, будет работать. Если не будем делать, ну, будет немножечко хромать то или то. Поэтому пусть Бог даст нам мудрости, братья мои и сестры, вот, передать ту истину, которую Бог положил в наши сердца. Это непростая задача. Непростая задача, я это понимаю, что другой раз придешь пастору говорить, он это не воспринимает. Но при всем том нужно показать, как оно работает у вас. Не нужно там много говорить. И что вы можете сделать в этом вопросе. Тогда оно будет работать. Нам когда-то, ну, мы начинали группы в 90-х годах, и нам не давали этого делать. Ну, вам это долго рассказывать, друзья мои. Вот. Почему? Потому что считалось раньше, если вы набрали группу, это деление. Это разделение церкви. Ну, такое было понимание в 90-х годах. Но когда мы набрали групп с неверующих, и пришли люди в церковь, о, тогда нам разрешили с верующими работать. Поэтому пусть Бог даст вам мудрости, нам с вами вот, показать, как это работает. Что оно собой представляет сегодня? Тогда оно пойдет. Поверьте, пойдет. Показать на самом деле, что является наша с вами семья, наш круг людей, с которыми мы работаем. А потом оно пойдет дальше. Любой человек возьмет и скажет, да, это есть пример. Сегодня мы, например, не имеем проблемы. Почему? Это есть пример. Поэтому пусть Бог даст тоже в этом нам желание показать, что оно есть на самом деле. Аминь. Питание, друзья мои. Пожалуйста.
Давай, Володя, ти смілий. Павло Іванович, у нас виникло таке питання. Нам потрібно для бізнесу. Для бізнесменів? Для бізнесменів. Ага. Да, є такий курс, це Мінаніти дали повністю хороший курс іменно для бізнесу. Я можу дати координати, якщо ні, ви можете взяти для бізнесменів. Вони працюють для бізнесменів. Тому що у нас все дуже багато самозайнятих. Ага. І щоб цей питання. Хорошо, Володя, я могу дать вам координаты, просто Мінаніти проводили у нас спеціальне заняття, у них є спеціальна територія для бізнесменів. Но то, що ми з вами проходимо, ми теж проходили для бізнесменів. У мене було 6 бізнесменів, це був брат Женя, Вікторія, вони проходили именно вот этот курс. Оно теж дає плюс большой. Конечно, для бизнесменов там свои отдельные вопросы, кредиты, все-все там объясняют всякие моменты, как делать бизнес. Ну, кто тут бизнесмен, конечно. Ну, все бизнесмены в своей семье. Да, да. Ну, это отдельный разговор, можно иметь. Еще питания есть? Может быть, а питания есть, как вам построить? Может быть, вы что-то мечтали? Может быть, вы что-то думали уже в этом вопросе? Может быть, вы имеете тоже какие-то семейные пары, с которыми вы делаете? Может быть, вы беседовали с пастором? Пожалуйста, пастор. Хотел практически вот, советы спросить. Можно слушать? Да, да, не так проще. Мы чтобы все свои. Да, да. Можно практических пару примеров, как эти уроки повлияли на жизнь людей, в которых был непорядок в финансовой жизни, как это им помогло на их семью? На їхню лічну життя. Тобто, не як в теорії, то я хотів би пару примірів, як ви займаєтесь ці уроки. Да. Ну, хорошо, може ви ж подойдете до якихось питань лично, потім один на один, але я вкратце відповім. Перше, що я беру свою пример, свою церкву. Значить, ми можете приїхати в Вінницю на Немировське шосе к нам в церкву, це третя церква в Вінниці, і посмотреть наші питання. У нас бюджет хороший. Люди жертвуют по сравнению с другими церквями, но мы же можем просмотреть благословенно. У нас есть бюджет, всегда, с первых дней у нас был бюджет, я не знаю, ли у вас. Мы будем говорить о бюджете, кстати, в церквях. И в большинстве, когда мы прошли темы, допустим, о десятине, у нас пошла хорошо десятина. Мы проверили, 75% церкви у нас отдает десятину, у нас 300 с лишним членов. Но это большой процент, я не знаю, как, это десятина только, без приношений. Мы объяснили людям многие вопросы, вопросы подарков. Вы помните о десятине? Подарка нужно приносить десятину или нет? Ну, вы вспомните урок. То есть мы прошли элементарные вопросы. Например, да, человек пришел, говорит, я хочу поменять в церкви стулья. Пример, вот как вы говорите, да. Мы говорим, ну, у нас нету в церкви достаточно бюджета для того, мы даже не залаживали в бюджет стулья. Он говорит, я хочу подарить церкви стулья. Ну, это его проблемы. Что-то Бог его расположил в сердце, правильно, да? Следующий момент. Мы когда обсуждали эти вопросы в группах, это результат, люди стали отлаживать для бедных людей со своего бюджета. Мы имеем свидетельство. Они никогда не отлаживали для бедных людей со своего бюджета пару процентов. Ну, мы научили людей, как это делать. То есть это тоже важно. Следующий момент. Люди начали отлаживать на отдых. Отдых – это важно или нет? Ну, мы практически даже служителя с вами никогда не отлаживали на отдых, у нас и не было отдыхов. Ну, это правда, это наша с вами жизнь. Поэтому люди начали отлаживать, и когда мы просто спрашиваем о бюджете, они стали показывать бюджет. Это отдельный разговор, мы с вами, может быть, на следующем уроке поговорим об этом больше. Вот, тоже это дали уроки. Никогда люди не составляли семейный бюджет. Нас не составляли люди семейный бюджет. Никогда не расписывали, сколько, чего, как и какие планы есть, хотя, может быть, финансов нету. То есть этого не было. А сегодня люди, я смотрю, у нас они показывают даже друг другу, что на что, как они это делают. Это вам ответ, может быть, на этот вопрос. Но если в вашей области вы можете посмотреть, где-то процентов 15 у нас в нашей области стали церкви делать бюджет. То, что мы проходили по занятиям, это тоже успех. Раньше вообще не знали, что такое бюджет, как его расписывать, что его делать, куда его что записывать. А это получилось, что нужно делать. Почему? От этого есть результат. Ну, ладно, это мы на следующий момент урок поговорим конкретно. Просто я ответил, что
есть хорошие вот эти примеры жизненные, когда уроки подействовали очень хорошо для семейного бюджета. Ну и смотрите, 14-й урок, по-моему, говорит о лени, да? Там вы будете смотреть. Есть люди ленивые, да? Тоже, когда мы прошли, то жены подходили, говорят, ну, мужик немножко поменялся, да? Допустим, стал немножко больше работать, все остальное. Для меня это, я даже записываю себе другой раз свидетельство тех людей, ну, чтобы не забыть, которые говорят, что что-то пошло в плюсе. Вот это важно. То есть не просто слова, не просто проход уроков, а что-то есть результат. Ну, может быть, ответ на брата. А можете подойти, я вам расскажу много таких примеров, когда мы имеем благословение. Это раз даже один брат пришел, у нас немножко подоконник покривился. Ну, у нас такая привычка есть, служителей, хочешь, поменяй. Ну, он говорит, я заплачу. Плати, твое дело. То есть он себе отложил для церкви, увидел подоконник, и своей семьей поменяли, ну, не один, а два подоконника у меня поменяли. Ну, хорошо сделали. Я просто привожу примеры, что люди немножко поменялись в вопросе финансового отношения. И последний пример. Мы сегодня будем с вами вести тему о долгах. Один брат был очень хороший, но одолжил денежки, это тоже пример одной семьи, денежки для, у него заболело в семье, там трудности были, и он выхода не было. Мы тоже поговорим об этом. И другая семья, когда они ходили вместе на занятия, вы не поверите, какую сумму вот, простили им на Новый год. Ну, конечно, там были слезы, радости. Почему? Мы вместе, когда были, вот, ну, обсуждали на группе, что нужно прощать, нужно благословлять. Помните, на 7-й год евреи вообще все прощали. Вот, ну, у нас было такое занятие. Вот, и та семья, которая, ну, которая им одолжила, говорит, мы решили, вот, нам Бог сказал сегодня простить. Ну, я когда услышал об этой сумме, думаю, ну, ничего себе, какие Бог делает чудеса. Я говорю это перед Богом, я не обманываю вот, вас, вы понимаете, нам же неудобно друг друга обманывать. Вот, ну, прощение было и радость была. Поэтому результаты есть. Главное, чтобы мы с вами это дело воплощали в жизнь. А Бог все равно будет свою сторону делать. Правда, братья? Ну, тут же правда. Ну, куда ж мы от этого денемся? Ну, может быть, ответ на ваш вопрос. Вот. Пожалуйста, мой брат. Еще вопрос. Например, если группа прошла 20 занятий, да, вот, например, у вас уже, я так понимаю, там или 2-3 года, что потом, ну, вы предлагаете им дальше, то есть или опять снова проходят, или они уже сами основывают где-то в семьях, вот, как оно на практике? Ну, я не знаю, мы прошли только две группы 20 уроков, мы полностью прошли вот сейчас. То 4 только, я так смотрю, 4 человека начала группы, ну, себя там они начали со своими людьми, вот, а так, не отслеживаем я этот вопрос, я скажу откровенно, не отслеживаем. Но в основном люди где-то что-то делают, все равно, наверное, вот, как правило, оно напрасно не кинуто зерно. Многие вопросы они все равно в жизни хотя бы будут воплощать, но несколько групп есть. Если человек этим заражен, он уже все равно будет делать, вы знаете сами. Если у вас это положено, вы все равно будете думать, как это что-то дать, чтобы кому-то была польза. Вот. Ну, например, Виталик у нас ведет группу одну, он на 4-м, по-моему, уроке начал, но он проходил до того, там практическое христианство проходил, но он проходил некоторые группы, и они себе организовали группу. Ну, вот 4 группы у нас есть с одной группы, а так я не знаю, что дальше делать, не знаю. Не знаю, может быть, вы знаете. Я думал, может, какой-то еще, например, материал есть, но вот, кроме вот этих 20 уроков, может быть, там еще какое-то со стороны, ну, продолжение, как бы. Ну. Да, да. Ну, мы, я думаю, можем подумать, как лучше сделать. Ну, не только финансовое есть, да. Ну, что, хороший курс христианская жизнь, практическое познание Бога. Мы можем любой курс запустить. Вот это просто дается как основа в вопросе финансов, насколько я понимаю. Вот, нашей жизни семейной, в первую очередь. А второе церковной, и там, где мы с вами имеем общество. Ну и еще научить наших детей и внуков. Это тоже непростая задача. Непростая задача. Сегодня научить людей, окружающих нас, жить с вопросом финансово, ну, я думаю, что это... Хорошо, последний пример, да? У нас сестру отвезли в дом престарелых. Ну, ей 79 лет. В Орновицу отвезли. Ну, приехала, дочке переписала дом, дарственность, ну, кто понимает, что такое, вот, и переписала квартиру, у нее все было хорошо, женщина состоятельная, вот, сыну, и ее взяли, выкинули, ну, она пришла в церковь с сумками, мы отвезли, а куда мы ее денем, некуда ходить, вопрос, правильно она сделала или нет, она уже 9 или 10 лет, по-моему, членом церкви,
То есть она не хотела послушать, не хотела сделать, говорит, помогите, когда уже конец. А возьмите 20-й урок, посмотрите там. Там как нужно правильно делать завещание, все остальное. Это об этом говорит Библия. Вот, и много примеров есть, что даже человек, который пошел, удавился, помните, да, написал, ну, помните об этом человеке, написал завещание, все правильно сделал, ну, мудрый, правильно, да, чтобы не было проблем. А сегодня на этой почве, вы извините, брат с братом дерутся, сестра с сестрой, но это факт. Вот, поэтому мы должны тоже иметь мудрость, это правильно делать. Научить людей элементарных вещей библейских, что говорит Библия о том или ином вопросе. Ну, правильно или нет? Ну, как так? Спасибо, хороший вопрос. Thank you so much, brother Pavel. Павло Іванович, щиро дякуємо. That was very exciting for me. Дуже захоплююче для мене було ваше свідчення. Exactly what's been laying on my heart. В точності те, що лежало у мене на серці. The worst thing about the whole thing is to do financial freedom lessons. Найгірше в цьому – це проводити уроки фінансової свободи. It's something much bigger. It's something completely different. Це ж набагато більше. Це ж повністю відрізняється. Якщо ти тільки проводиш уроки, урок за уроком, ти зазнаєш поразки, повної поразки. Дякую за різні ілюстрації, за різні історії, за різні застосування. Це показує, наскільки більше воно включає в себе. Брат попросив свідчення. А як ви? Can you help that brother? Ви зможете допомогти брату? Who is ready to give a testimony? Хто готовий засвідчити? Okay. Володя. Okay. So the rest of you, Jesus Christ is doing nothing for you? Для решти з вас Ісус Христос нічого не робить, ага? Raise your hand if Jesus Christ is doing nothing for you. А ну підійміть руку, якщо для вас Ісус Христос нічого не робить. Raise your hand. Підійміть руку. Well, if you didn't raise your hand, якщо не підняли руку, you ought to have a testimony. Отже, ви маєте мати свідчення. Добре, мене звуть Володя, я з Луганської області. Це для тих братів, хто або тільки починає ці заняття слухати і має мету їх в своїй місцевості, де не знаходяться ці заняття в життя, привратити. Ви знаєте, в нашій церкві, коли ми почали тільки їздити сюди, почали здійснюватись такі зміни, за які ми навіть не могли думати. У нас покращилася обстановка фінансова. Павло Іванович щось сказав, що зразу десятину почали давати. Не всі дають десятину, це факт. Але я сидів одного разу за одним столом з Павлом Івановичем, і він задав таке питання. Володя, а ти платиш десятину? Я, звісно, сидю, багато братів сидить. Звісно, платю, а як же ж? І тут такий голос внутрішній мені каже, а ти точно її платиш? Ти точно приносиш її? Ага. І я почав вдома аналізувати весь свій фінансовий доход. За цілий рік я прочитав, скільки. І скільки я повинен дати? І це зразу виникло питання, повністю я давав чи не повністю давав? І як вирішити, щоб повністю давав? Це стосується кожного. І коли ми були на групі в місті Старобільськ, і коли піднімали це питання на цьому тижні, ми звернули увагу на те, що ми неправильно розуміємо ставлення Бога до фінансів, наше ставлення. Неправильно. І ми піднімали не одного разу питання десятини. Десятини. І кожен виправдовував себе, що він віддає цю десятину. А коли глибше копати, то ми її не віддаємо. Ми не віддаємо. І це вже стосується кожного брата і сестри в тій церкві, де ми це об'явили. І коли я задавав питання на другий день після нашого уроку, кажу, як вам цей урок? А не кажу, ми сидимо досі над ним, розмишляємо. На другий день діакон церкви, своєю дружиною, сім'єю, з братами, ми сидимо до сих пор на цьому. Тому що пройшов великий період служіння в церкві, а основне питання,
ну, кому ви належите. Не вирішено. І це дуже цікаві, дуже цінні уроки, які ми тут проходимо. Бо це питання стосується нашої вічності. Авраам каже, корупціонери туди не зайдуть. Не зайде, нічого туди не чисто. Тому нам дуже важливо слідкувати за цими всіма питаннями, які виникають тут. Це не просто так. І ще такий приклад я хочу привести. Знову ж таки, я не знаю, чому так. Сидів опять я з Павлом Івановичем, мені так випало, за одним столом. І випадає такий вопрос, я читаю. Якщо ви хочете придбати автомобіль, і у вас на це не вистачає коштів, то, можливо, вам треба купити дешевший або відмовитись. А ми перед цим їхали з братами, ми вдома вирішили, моя старенька машина, і я в неї дуже багато вкладу, вона ламається. І ми з дружиною вирішили купити новий автомобіль. І я Васильовичу кажу, пастору нашому, Анатолій Васильович, давай заїдемось в Харків, Полтава, Київ, де буде автосалон, заїхати, придивитися, прицінитися. І в мене вистачає на машину десь 40%. І ми з дружиною вирішили, що ми візьмемо на виплату, 2 роки дають на виплату. Без процентів, без нічого. Васильович проїхав мимо, ніде не заїхав. Ми сидимо тут, я читаю отакі абзаци із фінансової свободи. Я приймаю рішення не брати цей автомобіль. Не залазити в борги. Довіряюсь Богу. І він дає на ту суму мені, на яку я без боргу можу розраховувати. Це приклад фінансової свободи. І 2 приклади. 1/10 чи повністю я платю, ну, приношу в церкву. І 2-й приклад ось. Це приклад перемоги у фінансовій свободі, коли довіряюся Богу. А 2-й приклад у мене є, ну я не буду казати, бо він негативний, я в церкві в себе казав. Де не довірився і програш. Бог проводить через такі у нас іспитання. Тому в нас є шанс виправити ті помилки, які в нас є. Дякую. Свідчення в мене є про те, як ну, в одних із уроків, коли не вистачає да, от суми на це, на якусь річ, то не купляй, не лізь в борг. У мене таке було проблема – бензопила. Ну, вже все, стара, негожа. Ну, думаю, треба мені нову бензопилу. У нас в селі рядом зі мене магазин є, хлопець торгує там, заходить, бензопила лежить. І в мене не вистачає на неї повної суми. Він каже, я тобі в борг дам її. Ну, я як-то і розумію, що це борг брати неправильно, фінансову свободу проходимо. Думаю, ні, не буду брати. Ми, і це було якраз перед минулою поїздкою сюди, на фінансову свободу. Я сюди приїхав, в мене вже появилась на цей час повна сума, ну, в общем, сума денег появилась. І ми вечором ходили, тут вже після уроків в місті гуляли, і я в магазині побачив бензопилу. І в мене якраз вистачало коштів на неї. Вона мені потрібна, 2 роки гарантії, тим більше тут. Все мені, я її, в общем, взяв, вона гарно працювала цей цілий місяць, не ламалась. Ну, саме цікаве в чому, да? Було, коли я приїхав додому, я пішов в цей магазин там по другим вещам, заходив в цей магазин, і цей продавець розбирає цю бензопилу, що я хотів брати в долг. Розобрав її, каже, брак, не гоже, ремонтуй її. От, я вийшов, думаю, слава Богу, що я послухався Бога, вліз в борг, і Бог мене благословив кращим. Амінь. Галилуя. В силу своєї християнської незрілості і фінансової нерозумності цілої мережі рішень, яка протягом декількох років приймалася невірно, я дійшов до того, що напозичався десь близько 12 зелених. Та оце ж. Господь явив свою милість через цей курс фінансової свободи. І за 3 роки, що виявлялося практично нереальним і неможливим, Господь за 3 роки визволив від цього. І останній раз, коли в нас була обласна конференція
в Сумах і поділився цим свідченням. І дві церкви з різних районів виявили бажання, щоб проводити ці уроки у себе. Що слава Господу. Я хотів поділитися свідченням про свого водія Андрія. У нього був гарний мікроавтобус. Дуже корисний для нас. Возити матеріали, оснастку. Я не знаю, він років 4 його, мабуть, виплачував. І десь рік тому Господь докорив йому, він відчуває дискомфорт, і він його продав, виплатив борги. Якось через родича чи як купив він стару машину, повноприводну, трошки вище сидить, але дуже така старенька. Без боргів. Настільки вільний, щасливий від цього. І ось у грудні ми були в Черкаській області цією машиною. Сім кілометрів ми їхали чисто по ґрунтівці. Там дороги як такової немає. Ішов сніг. У коліях сніг потав, тому там багнюка. І ми на повному приводі йшли зигзагами. Покриття телефонного немає, геть нічого немає. Андрій каже: слава Богу, що він дав мені цю машину. Аби в нас був мікроавтобус, він би залип тут. Без телефонного покриття. Хто на де? 11:30 ночі. Бог дбає про своїх людей. Думаю, я вже розповідав вам історію про чоловіка і дружину, які розлучилися. Багато гіркоти, гніву. І вона починає вивчати фінансову свободу. І вирішила, треба пробачити свого колишнього чоловіка. Бо він на дітей нічого не платив. Після того, як вона його пробачила, Бог якимось чином почав працювати в його житті. Він почав висилати гроші на дітей. Це було чудово. Гнів змінився на вдячність. Якимось чином Бог натхнув його знову послати гроші. Він привіз гроші. Вони зустрілися. Вона подумала, ну, не такий вже він і поганий, як я думала. Вона помінялася через фінансову свободу. Він думає, я не знав, що вона така гарна жінка. Нам треба побратися. Вони відновили свій шлюб. Інша пара пережила фінансову свободу, тому що їм поштою хтось відправив урок фінансової свободи. Спочатку вони це отримали, а це що, що таке, з чим його їдять? Вони зробили це, отримали інший урок поштою. Покаялися в тому, що неправильно управляли своїми фінансами. І отак, через переписку, вся ця сім'я отримала фінансову свободу. У нас виникало питання по бізнесменам. Одну хвилиночку, це важливо.
А я порекомендував би вам зв'язатися з Павлом Івановичем стосовно цього курсу від Менонітів. Може, ви захочете поділитися їм з бізнесменами? Можете самі його дослідити, розглянути, як ви зможете його дати іншим людям? Наш матеріал щодо людей з сфери бізнесу для бізнесової діяльності, його треба на собі пережити. Треба пережити зміни у власному житті. Ці уроки фінансової свободи, багато частин, їх можна застосувати для бізнесменів. Після того, як ви застосували їх для себе і для своєї сім'ї. Я розумію, що у лютому місяці ми розглянемо декілька уроків через посібники для керівника. Я не знаю, що Віра напланувала на березень місяць. У минулому у нас були такі уроки. Що робити в майбутньому? Коли більше 40% людей у вашій церкві переживають на собі фінансову свободу, вам треба продовжувати раз на квартал проповідувати гарну проповідь на тему фінансів, висловлюючи вдячність і хвалу. Бог зробив для нас отаке, Бог зробив отаке, для оцієї сім'ї Бог отаке зробив, Бог зробив отаке, і не просити гроші взагалі. Пізніше, я не знаю, коли вже точно. Буде прекрасний урок. Як же ж він називається? А, кожного тижня рахувати свої благословення. Це для людей, які пройшли уроки фінансової свободи і думають, ну, а тепер що? Як же ж мені продовжувати? Ми всі знаємо, якщо чогось не зробити, то воно переживатиме занепад. Скоріше за все, раз на рік треба проводити 1-2 уроки фінансової свободи, які будуть доречними, на вашу думку. Особливо зустріч провести там серед тижня чи у суботу, зібрати членів церкви, запросити, повторити урок. Один із найбільш улюблених способів, от для мене, як Бог запроваджує кошти, це через обітницю віри. Оце план, відповідно якому ми віддаємо ті гроші, яких в нас ще немає. Я на колінах зобов'язуюся перед Богом. Якщо у лютому місяці ти даси мені додаткових 200 гривень, вони твої, я віддаю їх тобі. Якщо не даси, добре, алелуя. Ну, звичайно, ви цього не знатимете, якщо не зробите, як Павло Іванович чи Володя сказав, ви не знатимете, скільки у вас доходу ж. Спочатку треба ж визначитися. Тобто є декілька способів, як продовжувати. І ми сподіваємося поділитися цим з вами пізніше, десь у березні чи у квітні, можливо, побачимо, як воно получатиметься. Тому ми хотіли, щоб ви поверталися. Перед перервою я хотів би сфокусуватися на словах Павла Івановича. Багато ілюстрацій, які ми використовуємо. Ми чули багато ілюстрацій. Зараз ми станемо на коліна, ми будемо молитися, я походжу навколо. Якщо ви готові молитися, будь ласка, схиліться на коліна.